Мої вітання на фабриці новин, шановні друзі. На календарі 3 жовтня ми оглядаємо карту бойових дій. Мене звати Василь Пихню, і я запрошую вас до цього огляду. Власне, підтримайте його своїми вподобайками, також пишіть коментарі, ставайте нашими спонсорами і підписуйтеся на фабрику новин. Стандартний перелік прохань, які, втім, допомагають нам розвиватися. Ви це самі прекрасно знаєте, якщо є нашими постійними глядачами. Якщо ж такими не є, то я думаю і сподіваюся, що ви тут затримаєтеся надовго, тому що стараємося. Стараємося в тому числі і для вас. Отже, розпочинаємо одразу з ходу в кар'єр. Огляд карти бойових дій про те, як завжди традиційно, я намагаюся трішечки передавати атмосферу із поля бою до кожного із тих глядачів цього огляду, для того, щоб ми і тримали себе в тонусі, для того, щоб ми не розслаблялися, і для того, щоб ми, бодай, на мить зрозуміли, в якій атмосфері перебувають наші бійці. І от коли нас дратують, вводять в паніку, наприклад, сигнали повітряної тривоги, або посеред ночі, в третій, четвертій ночі будять сирени, і ми змушені спускатися в укриття, як то підземні паркінги, або підвали, або просто переходити в ті кімнати, котрі надають виконання правила двох стін, то просто подивіться, в яких умовах перебувають наші бійці. Архівне відео 47-ї бригади Магури, мехбригади, котра виконувала задачі і продовжує виконувати задачі на південному Токмацькому напрямку. От випадок, коли бійці зайняли ворожі траншеї і починається артилерійський обстріл. Фактично щосекунди щось прилітає. Це от, я кажу, для розуміння, друзі. Для того, щоб розуміти атмосферу, в якій перебувають наші бійці, для того, щоб усвідомлювати, як вони там живуть, і що таке артилерійські обстріли, і знаєте, от спілкуючись з нашими бійцями, хто повертається із передка в мирний, умовно, Київ, наприклад, чи де-інде, і ти з ними говориш про сигнали повітряної тривоги, то вони так, знаєте, оминають цю тему, тому що для них це не серйозно. Але для кожного з нас це в будь-якому випадку має бути серйозним нагадуванням, що вони там ризикують своїм життям для того, щоб кожен, хто є в тилу, мав можливість зберегти своє життя, в тому числі і виконуючи усі ці правила. От так. В такій атмосфері все це відбувається. Це нагадування, а далі ми переходимо до огляду карти. Власне, з цього ж таки Токмацького напрямку ми розпочинаємо, там, де оперує 47-ма бригада, там, де низка наших інших підрозділів працюють. Відтак, що ми маємо тут зараз на цій ділянці фронту? А маємо шалену роботу артилерії та безпілотників українських, які просто перетворюють трикутник між населеними пунктами, між роботним Вербовим та Новопрокопівкою у таку собі, танок смерті для окупантів. Навіть зараз вже можна перемістити з підроботиного сюди до Ільченкового цей трикутник. Трикутник смерті, направду, його, до речі, в своєму останньому огляді так назвав австрійський аналітик Том Купер, що тут фактично росіяни перебувають у такій вогневій пастці. Прошу дуже, приклад вогневої пастки від роти ударних безпілотників 82-ї бригади, окрема десантно-штурмова бригада, яка тут, звісно, воює. Мені сподобалося на одному із наших осіндерських спільнот, яка виявила, де це відбувається, а це фактично по всій лінії між Вербовим та Новопрокопівкою такі ураження від безпілотників ідуть. Ударних дронів, роти ударних безпілотних авіаційних комплексів, бачите, Рубак 82-ї ОДШБР, тобто окремої десантно-штурмової бригади. Так ось, одна із спільнот написала, що цей підрозділ, який називається Wild Division, він влаштовує реалістичний показ Опенгеймера окупантам. Фільми, які зараз відомі, от ви подивіться, яка вибухова хвиля йде внаслідок підриву ТМ-62 протитанкових мін, які, власне, підірвали цей склад якраз наші бійці-десантники 82-ї десантно-штурмової бригади ось тут в трикутнику смерті між Ільченковим, Солодкою Балкою, Новопрокопівкою та Вербовим на Токмацькому напрямку. На цьому відео від 82-ї бригади, можемо його ще раз включити, так би мовити, на повторі, можна побачити все ще ті ж самі значні укріплення російських окупаційних військ на цьому напрямку. Дуже детально я про них розповідав у вчорашньому огляді за 2 жовтня,
Прогляньте його, подивіться, ви дізнаєтеся, можливо, щось нове для себе, тому що, направду, росіяни там мають дуже і дуже укріплені позиції. А це відео, яке я ще раз демонструю на репіті, його, як то кажуть, ну не шкода в чергове показати. З іншого боку, ось така робота артилерії та дронерів наших, вона дозволяє знищувати ось ті всі укріплення, про які росіяни, зокрема, повідомляють, про яку наші і закордонні джерела повідомляють аналітики, про те, що, мовляв, росіяни укріплюються і починають уже потроху укріплюватися на південь від рубежів роботи невербове. Ось всі ці нові укріплення намагаються одразу ж знищувати наші дронарі та артилеристи. Том Купер, знову звернуся до нього, він пише, що фактично три українські артилерійські бригади, одна реактивної артилерії, дві ствольної артилерії, працюють на цих рубежах, і вони просто в нуль стирають російський бойовий потенціал на цьому напрямку. Крім цього, наприклад, Том Купер у своєму останньому звіті пише, мабуть, що черговий полк ВДВ, 104-й із 76-ї дивізії повітряно-десантних військ російської армії, був розгромлений і змушений відійти з району Новопрокопівки. Фактично все, що тут зараз відбувається, перебуває у ураженні нашої артилерії. Крім цього, напередодні з'явилися чутки такі, зокрема російські Z-телеграм-канали почали розповсюджувати інформацію про те, що ворог начебто збирається відступати від Токмака. Або принаймні воєнкори так хочуть, або вони щось читають ситуацію, тому що пишуть, інакше буде біда. Адже просто величезним розгромом все буде попахувати для росіян, якщо вони не будуть відступати від Токмака. Я не брав би до уваги дуже такої серйозної уваги ці всі повідомлення, тому що, ну, я схиляюся до думки, що не кажи гоп, все ж таки поки не перескочиш. І трішки покритикую чергове ось нашого командувача Таврійського напрямку, бригадного генерала Тарнавського, який минулого тижня ще обіцяв хороші новини, і якось ці хороші новини, якби всі були в очікуванні їх, вони затримувалися, тобто всі розуміють, що теоретично щось може відбутися, але анонсувати хороші новини – це, ну, даруйте, точно невдячна справа, тим паче у воєнних діях. Направду, тут зараз в цьому трикутнику позиції, ключові позиції, зокрема висоти на схід від Новопрокопівки і на захід від Вербового, вони переходять з рук у руки просто таки в шаленому темпі, по декілька разів за день. Але, я повторюся, і буду це нагадувати, Херсон було звільнено 11 листопада. Час іще є. Час для того, щоб максимально нищити окупантів, і, можливо, вони дійдуть до того, що змушені будуть або втікати, або справді зазнавати краху. Наслідок контролю нашої артилерії. Три бригади, це не є таємниця, вони працюють на цих рубежах. Ну і, зокрема, наприклад, тут можемо побачити, як наші оператори дронів контролюють так само ситуацію. Бачать усі пірамідки так званої лінії Суровікіна, це відео від Horn Group на цих рубежах, як вони контролюють все, що там є. Тут і зуби дракона, котрі от якраз є пірамідками, і всі ці оборонні укріплення. Проте, от вчора я про це розповідав, що велика проблема, що росіяни накривають свої траншеї, присипають їх землею, фактично роблять велику систему фортифікаційних споруд, яка перетворюється у мережу тунелів, реально фізично копають під землею тунелі, що просто не дозволяє нашій розвідці виявити ресурси тих російських ворожих формувань, які захищають ту чи іншу траншею. І це дуже і дуже ускладнює просування наших бійців на цих рубежах. А це вже відео від Flying School підрозділу теж аеророзвідки, котрі скоригували удар артилерії по російській причіпній гаубиці «Мста-Б», яку заховали у посадках росіяни. Тут, в принципі, на цих рубежах Запорізького фронту кожна посадка є лінією фронту. За кожну, абсолютно за кожне деревце, можна сказати, ведуться бої. Ну і тут розташовується як бронетехніка, так і артилерія конкретно із цим випадком «Мсти». Приліт від Хаймарса, я так розумію, він саме завдав цього удару, ну і знищив східніше села Романівське, це на Запорізькому напрямку, на Токмацькому напрямку, зруйнував ось цю ворожу одиницю артилерії, по якій все тривають фактично, що рекорди, минулий тиждень рекорди, вересень рекорди по знищенню ворожої артилерії. Ну, про це все я розповідав. Ось тут Романівське розташовується за 17 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Фактично всю цю ділянку геть до Токмака, всі підкріплення, які росіяни хочуть підвести, наші бійці радіусом ураження нашої артилерії, до того ж дуже класно працюють самохідні гаубиці, які
які під'їхали, відстрілялися, покинули місце, контрбатарейка російська ворожа не встигла спрацювати. Ось всі ці шляхи, а особливо шлях від Ільченкового та Солодкої балки до Новопрокопівки, який паралельно йде до цієї лінії, окресленої мною, він прострілюється просто на ура нашими захисниками. Перспективи, чи запитаєте, є? Звісно, що є. Щось буде зроблено, тут я прогнозів не дам. Таку ми маємо ситуацію наразі без просувань, але зі знищенням бойового потенціалу противника. Друзі, коли хочете отримати аналітику по фронту, я, звісно, що буду радий вас бачити на своєму авторському блозі у соцмережі Telegram. Долучайтеся туди, мій авторський блог Пихньо. Пихньо, нижнє підкреслювання, ньюз. Ось саме так, як ви бачите на екрані, так прописуйте у стрічці пошуку і долучайтеся. Ну, або ж в описі, це легше, в описі до цього відео розгортаєте інформацію і переходите за прямим посиланням. Там ви побачите телеграм-канал Василя Пихня, клацайте туди і автоматично долучайтеся до мережі моїх підписників. Я буду дуже радий вас там бачити. Ну, а наразі продовжимо зі звітом по карті бойових дій станом на 3 жовтня. Отже, змістимося на схід від Токмацького напрямку з цією геолокацією знищеної мсти. Завершимо і поговоримо про Бердянське спрямування, де видається так, що все затихло. Але є відео, зокрема геолоковане, наприклад, у Старомлинівці, як наші дронарі, вочевидь, поновили тут роботу більш активно, і морпіхи, я так розумію, що які зазнали втрат доволі таки значних і суттєвих, пройшли певне відновлення зараз на цих рубежах і знову активно працюють по російських укріпленнях, а насамперед по техніці. Отже, ураження в Старомлинівці, це якраз на цих рубежах, російської броньованої ремонтно-евакуаційної машини БРЕМ, яка, ви бачите, намагається відволочити із передової російський танк Т-80, доволі таку робочу, хорошу конячку, і дрони від підрозділу Shadow, тобто тіні, вони спершу вражають ось цей БРЕМ. Нагадаю, це броньована ремонтна експлуатаційна машина, евакуаційна, божечки, машина, яка справді займається ось зараз евакуацією Т-80. Проте недовго вона прожила, власне, дрон камікадзе її уразив, ну а потім ось цей підрозділ ударних безпілотників Shadow, тобто тіні, добив і ворожий танк, який, власне, цей БРЕМ намагався відтягнути від поля бою. Оце це відбувається на Бердянському напрямку в районі Старомлинівки. Щодо безпосередніх бойових зіткнень, що тут відбувається, тобто на лінії від Старомлинівки до Старомайорського, от по цій фактично лінії, там де й завітне бажання, тут дуже люті контратаки росіян відбувалися, дуже активні, зокрема з району Приютного, де раніше росіяни відновили свої певні втрачені позиції, тобто фланг намагаються росіяни бити тут, ну і також в північному напрямку і північно-західному напрямку від Старомайорського, ось звідси, з цієї ділянки безпосередньо самого Приютного, звідси з Володного Ремівки, тобто увесь правий фланг нашого потенційного просування на Старомлинівку задають удари росіяни. По лінії Новодонецьке-Новомайорське раніше, де неодноразово говорилося про те, що, на жаль, були втрачені нами позиції, тут все без змін. По Вугледарському напрямку все ще очікуємо хороших новин. Я так говорив, що вони тут є, хоча вочевидь зараз поки що все ще потрібно зачекати, тому що наші бійці їх не анонсують. Коли це буде необхідно та безпечно сказати, тоді, я переконаний, вони скажуть. Проте набагато більше занепокоєння викликає поєднання новин щодо логістики Маріуполя. Ось дуже багато говорилося, і є така зараз оцінка від аналітиків, що все ж таки ворог, якщо втратить ось цю ділянку фронту, про яку йдеться, там де Токмак, якщо станеться прорив, дасть Бог, або, можливо, на районі Вугледара Бердянського напрямку, тут буде потіснено ворога, або, в принципі, вони почнуть відступати, то однозначно лінія, яку ворог не збирається в жодному випадку втрачати цього року, це лінія Волноваха-Маріуполь. Саме тому вони раніше заявлялися, що на відгалушенні осі залізничного сполучення між Маріуполем та Волновахою роблять такий вигін в сторону для того, щоб сполучити із Таганрогом та Ростовом залізницею Маріуполі, відтак Донецьк
так само сполучити залізницею. На ось зараз журналісти Радіо Свобода ще й виявили, що додаткову трасу паралельно до траси Ростов та Ганрог-Маріуполь, котра йде фактично по Азовському узбережжю, однак через населені пункти, от другу трасу будують окупанти зараз так само паралельно. Це також має розвантажити логістичні зв'язки Маріуполя із безпосередньо російською територією Ростова та Ганрогу. Отже, ви бачите на цьому супутниковому знімку синім кольором позначено вигляд старої траси, точніше її шлях, яким шляхом вона пролягала через всі населені пункти по морю. Але зрозуміло, що чим більше ти пересуваєшся через міста, села, селища, тим більше в тебе є шанси на те, щоб бути виявленими, щоб десь скинули твої геолокації, щоб більше знали про твої пересування. Відтак росіяни вирішили зробити такий собі хайвей в обхід населених пунктів, і червоним кольором виділена ось ця траса нова, котру окупанти будують на дорозі від Ростова до Маріуполя. На жаль, це негативні новини. На жаль, це поганенькі новини, тому що це показує їхні такі довготривалі або середньострокові плани по забезпеченню логістики Маріуполя. І це раз, це те, що погане. Інша сторона медалі, те, що позитивне. Все ж таки, десь ментально вони розуміють, що можуть втратити логістику Кримського мосту, який зараз, начебто, підходить до того, щоб бути відремонтованим після останнього ураження. Але, з іншого боку, окупанти розуміють, що з тими наявними засобами і можливостями України, вигляді повітряних дронів, надводних дронів, підводних дронів, Кримському мосту залишилося, можливо, жити в такому інтенсивному форматі не дуже так довго. Тому вони посилюють складову сухопутного мосту, так би мовити, в лапках. І все це з третьої сторони, знову ж таки, повертаємося до негативу, створює для нас значні ризики, тому що окупанти готуються, ці плани проявляються, а, на жаль, ми бачимо, що інженерно вони вміють і будуватися, і копатися, і обкопуватися, і щось будувати. Ось чого не забирати, та це інженерних можливостей величезної російської армії, яка, між іншим, на наступний рік, згідно з повідомленнями британської розвідки, до 6% ВВП доводить свій воєнний бюджет і фактично на 2/3 збільшує його, на 60% зростає військові витрати Російської Федерації на війну наступного року. Тому що справді ця фаза, яка зараз зав'язалася, це війна уже на виживання не лише України, яку ми зі свого боку ведемо за виживання, але й за виживання Росії. Тому що Росія розуміє, коли 53 країни світу взялися проти неї, то їй потрібно боротися за своє фізичне існування. Отже, друзі, принагідно закликаю вас долучитися до моєї телеграм-спільноти «Пихньо нижнє підкреслювання ньюз». Це мій авторський блог, я його веду особисто, пишу аналітику, новини, спілкуємося, долучайтеся словом в телеграмі, прописуйте у стрічці пошуку, ось так, «Пихньо нижнє підкреслювання ньюз», або в описі до цього відео, розгорнувши більше інформації, чи там бачите більше, здається, так треба натиснути на таку вказівник, ви зможете знайти пряме посилання на мій телеграм-канал. До зустрічі там, а наразі продовжимо. Отже, перемістимося північніше до Донецького або, радше, Авдіївського напрямку. Що маємо тут? Після відбиття позиції в Опитному, я про це попереджав, я говорив, що підрозділ так званої армії, так званої ДНР, перший армійський корпус, він буде намагатися відновити тут втрачені позиції. Ну ось так навідновлювалося, що вже значних втрат тут отримали окупанти. Дивимося відео, як наші бійці оглядають поблизу Опитного ось ці, власне, металобрухт, лахміття, яке росіяни або так звані ДНРівці втратили, покинули, вочевидь, ціною так само і власних життів. Можемо побачити це на відео. Скільки бронемашин там загинуло у полях буквально в ході однієї із атак. От, як така от наступна опитна техніка. БТР, БМП. Ще одна.
Ну, як мінімум, бачите, 4 одиниці техніки було втрачено в ході лише однієї атаки в районі Опитного. Росіяни тут отримали, ну, добрячого такого наганяйчика. Продовжують вони, між іншим, контратакувати зараз на нинішній час в районі Кліщіївки та Андріївки. Зокрема, на північний схід від Кліщіївки тривають бойові зіткнення, і вони доволі такі значні. І на схід від Андріївки теж відбуваються ці зіткнення, як і на північ від Курдюмівки. Власне, бої так само точаться, так само ведуться із російськими загарбниками на цих рубежах. Втім, повідомляється, що українська армія, і це видно на низці осінь карт, інших оглядів, що українська армія перейшла за лінію залізниці в кількох уже напрямках і зараз проводять так звані стабілізаційні заходи по закріпленню на нових рубежах. В принципі, у нас є, друзі, три такі точки, де ведуться надзвичайно активні бойові дії, зокрема, з перспективою українського подальшого наступу та просування. Це тут Бахмутський напрямок, і навіть є такі чутки, що, мовляв, от росіяни можуть тут покинути все, котись воно усе і, коротше кажучи, самі знаєте, що під Бахмутом мається на увазі, можуть це все покинути, щоб перемістити угруповання на південь. Саме тому там будують дорогу, саме тому там будуть намагатися втримати, якщо не Токмак, то бодай Мелітополь і сухопутний коридор до Азовського моря. Другим таким місцем прикладання наших зусиль є якраз Мелітопольський напрямок. Він чітко викристалізувався, що зараз і росіяни туди стягнули купу військ, і наші підрозділи там вдосталі за минулі тижні з'явилися чергові нові і єгерські бригади, і, ну, не будемо тут поширюватися, але тим не менше є там додаткові ресурси, додаткові резерви, і про це я так обережно говорив вже в оглядах минулого тижня. І так само ще третім місцем такого потенційного прикладання зусиль є лівобережжя Херсонщини, про яке все складніше зрозуміти, яка ж там гайдамачина чи тупака партизанщина поєднана із козаччиною відбувається, тому що справді ось весь той район Олешки, гирло Дніпра, це ж в принципі притаманно запорізькі, козацькі, ну запорізькі, так скажімо, хоча це формально Херсонщина зараз, це все козацькі території, де неодноразово відбувалися навали турків, а ось зараз витримуються, ну, вибувають звідти наші козаки тільки вже у пікселі росіян із цих всіх островів, із лівобережжя Херсонщини, поступово вимотуючи їхні зусилля також там. Отже, три точки, за цими трьома точками ми спостерігаємо і собі завжди тримаємо у пам'яті, коли було звільнено Херсон у листопаді. Тобто, вочевидь, що на півдні цей ресурс до листопада, зокрема і погодній, так само зберігається. Два слова по Куп'янську, тому що не оминаємо також і цю ділянку фронту. Зрештою, на Сіверському напрямку оборона стоїть, нічого не змінилося. На Лиманському напрямку вся та сама історія. Окупанти розгорнули один зі своїх підрозділів 25-ї ось цієї армії, про яку багато було галасу минулого тижня, в районі Червонопопівки. Проте це не змінює розкладу бойових дій, оскільки раніше саме звідси, з-під Креміної, з-під Червонопопівки, були передислоковані підрозділи, ви пригадуєте, про це говорили, 76-ї дивізії ВДВ, якраз туди, на Токмацький напрямок. Так от, фактично, ця 25-та армія зробила ротацію, так мовити, тих втрачених, виведених з бойових спроможностей і просто передислокованих підрозділів. Вони просто фізично замінили тих, хто вибув, тими, хто прибув, не дуже добре навченими і не дуже добре комплектованими підрозділами 25-ї армії Центрального військового округу Російської Федерації. Тож наразі тут якихось значних посилень наступальних операцій не передбачається і не видно. Під Куп'янськом ситуація інша, тут все ж таки росіяни більш-менш тихо себе поводять, але дуже активно працюють скидами з авіації. Авіація все ж таки з Росії здатна працювати. І от дуже добре, що напередодні, навіть не напередодні, це неділю було, так? В неділю ГУР повідомило, що було уражено в Саратові, здається, так? Ось тут, о, Боже, Смоленську, авіаційний завод і ракети Х-59, було пошкоджено їхнє виробництво. Ці ракети в великій кількості скидалися якраз на прикордонні області і на прикордонні території, зокрема і в район Куп'янська, але наразі більше докучають керовані авіаційні бомби, тобто так звані КАБи.
які росіяни скидають так само на Куп'янськ і руйнують в першу чергу насамперед, вони руйнують всі можливі переправи через річку Оскілу. Є і влучання, є і невлучання. От буквально вчора мені повідомляли хлопці з цього напрямку, що замість переправи просто вгатили по будинку окупанти. Ну, тут таке, знаєте, в них якби промазати і при цьому ще й завдати жертв цивільному населенню, завдати руйнування хатам, в принципі, рівноцінно. Що те ефект, що те ефект. Тому ті всі прогнози про те, що Куп'янськ, на жаль, розбирають і намагаються зробити з нього другий Бахмут росіяни, вони зараз поки що, ну, не до кінця справджуються, але перспективи до того, щоб це було саме так, вони є. Ну і я думаю, що ось ці вся підготовка авіаційними ударами, вона є лише підготовкою саме до наступальних дій на куп'янських рубежах. Ось таку маємо, друзі, ситуацію на передовій. Підпишіться обов'язково на Фабрику новин, якщо хочете отримувати такі зведення щодня, тому що щобудня, а також по суботах, оглядаю разом із вами для вас і виходячи зі свого розуміння і цієї аналітики, яку я перелопачую просто тоннами, надаю ось такий огляд по мапі бойових дій. Підтримайте нас своїми вподобайками, пишіть коментарі, як я сказав, підписуйтеся і ставайте спонсорами Фабрики новин, коли хочете підтримати нас фінансово. Мене звати Василь Пихньо. Величезне дякую вам. Бережіть себе та до нових зустрічей.